На Східному фронті ворог відчайдушно намагається повернути висоти, втрачені на південь від Бахмута. Минулої доби росіяни атакували сили оборони України в районі села Андріївка, але безрезультатно, повідомляють у Генштабі. Росіяни намагаються наступати і південніше, в районі Мар'їнки та Красногорівки, але успіху теж не мають. Про ситуацію на сході України просто зараз поговоримо з Єгором Фірсовим, сержантом 109-го окремого батальйону ЗСУ. Він з нами на прямому зв'язку. Єгоре, вітаю вас. Всій країні бажаю здоров'я. Взаємно. Єгоре, ваш батальйон продовжує працювати на Горлівському напрямку. Яка у вас там обстановка і яка обстановка у росіян? Значить, ну ми продовжуємо виконувати бойові задачі, ось в тому числі і за рахунок FPV-дронів, просто викурюємо те, що називається ворогів з окопів. Ось і дрони камікадзе, якими ми користуємось, добре себе зарекомендували саме в цьому аспекті. Тобто, щоб вибити ворога з їхніх окопів, дрони камікадзе дуже-дуже влучно працюють, тому що їхня точність. І вже в нас достатньо саме оцих FPV-розрахунків людей, щоб вражати ворога. Звичайно, ворог продовжує завдавати ударів, в тому числі і використовує літаки, скидаючи. Ну, але я б сказав так, що все ж таки стратегічна ініціатива на нашій ділянці фронту, вона за нами. Цього тижня маємо неприємну новину. Ворог атакував ланцетом ціль на відстані 60 кілометрів від лінії зіткнення. Раніше максимальна дальність цього боєприпасу була 40 кілометрів. Це поодинокий випадок, чи у росіян дійсно з'явилися нові ланцети зі збільшеною дальністю польоту? На вашій ділянці фронту ви це відчуваєте? Це одинокий випадок. Те, що вони збільшують дальність ланцетів, це... треба задуматись над цим, а вже, по-друге, це треба враховувати. Чи також на подібну відстань, щоб завдавати ворогу втрат саме в його тилу на рівні там 40, 50, 60, 70 кілометрів. Угу. Єгоре, чи можете останню фразу повторити, про що маєте на увазі на рівні 40-70 кілометрів? Дуже поганий зв'язок був. Справа в тім, що зараз йде гонитва за тим, щоб дрон камікадзе летів якнайдовше. Ось ми бачимо, що ворога, на жаль, це виходить. Поки не повний випадок 76 кілометрів, але тим не менш, скоріш за все, це може перетворитися в тенденцію. В нас є інженери, в нас є власне виробництво. Ми насправді на полігоні майже кожен день тестуємо на роботу з ретранслаторами. І підсумок мій такий, що наш оборонний комплекс має робити все для того, щоб в камікадзе, щоб і летіти на дальню відстань 50 кілометрів плюс. Я зрозуміла. Дякую вам, пане Єгоре. Поганий зв'язок, на жаль, мусимо прощатися. І вам дуже дякую за ваш час і за вашу роботу. Бережіть себе. А я нагадую, що з нами на прямому зв'язку був Єгор Фірсов, сержант 109-го батальйону ЗСУ.